Щодня після подробиць ми чуємо. А ти літі, літі, літо. Переживаємо, як за рівних. Я йду на якусь фіктивну смерть. Ви тільки не робите так, Оля. Вона вливає, жорстка, достатньо в житті. Сложність в тому, що я дуже багато плачу. В житті терпіти не можу мужиків з длинними волосами. Цей серіал смотрит моя мама. Когда мы делали, снимали вот эти трюки, я, как всегда, заболеваю на таких моментах. Ну, в жизни я бы не жила с человеком, которого я не люблю. Таємниці серіалу «Обручка». Ну, це дуже довга історія. У проєкті «Формула любові» в суботу частина друга.